Вольтер казав, що чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою потрібно вчити усе життя. Саме тому, яким би не був ваш рівень володіння українською, я думаю, що наші зустрічі за філіжанкою кави стануть корисними абсолютно для кожного. Це програма «Мовний бар», в якій ми куштуємо мову на смак, відчуваємо її на дотик та пізнаємо її природу. Сьогодні ми поговоримо про правопис слова «будь ласка». Існує розповсюджена помилка, що «будь ласка» пишеться через дефіс. І це є неправильно. Так само, як і в словах «до побачення», «на добраніч», усі складові слова пишуться окремо. Також хочу нагадати, що «будь ласка» – це вставне слово, а тому на письмі виділяється комами. Любі, пишіть, будь ласка, правильно. Папа.